І так, всім привіт! І сьогодні ми знову будемо записувати відеоролик про Roblox в Toilet Tower Defense. І сьогодні ми будемо грати тільки за Shield Cameraman. Так, це все тому, що ви набрали наші 5 лайків, які я у вас просила. І грати ми йдемо в хард. Так, ми йдемо грати в хард. І в цей раз я просто впевнена, що ми зможемо пройти з цим щилд-камераменом. Так, добре. Йдемо в Toilet HQ і починаємо наш відеоролик. Заходимо. Стартуємо. Стартуємо, значить, ми. І нажимаємо на хард. Але для цього спочатку нам прийдеться декілька туалетів пропустити, тому що тут треба 250 баксів. А так як нам треба 250 баксів, на початку у нас буде лише 200 баксів, а нам треба 250. Тому ми беремо, ось так от на секунду нажимаємо автоскіп. Тому що ми можемо не помітити, як у нас з'явиться автоскіп, і не дуже тоді буде. Одразу кажу, що Shield Cameraman, він просто імбовий юніт. Во, можемо поставити його тепер. Він просто імбовий, тому що його не можна застанити ніяк. Бо він своїм шитом все просто тразіт. Своїм щитом перекинеться все на того, на туалет, який хоче його застанити. Так. Значить, зараз що ми робимо? Ми його прокачуємо. Нам треба його так, нормально прокачати і потім ще одного поставити. Тут маленькі туалетики, так. Тут у нас вже такі великі туалетики. Нормальні, не маленькі такі туалети, а нормальні такі вже. Ми робимо скіп, тому що дуже легко. Ви, якщо ви не дивилися відео, там де я проходжу лише з Rocket Cameraman'ом і Science TV-меном, то одразу ж зайдіть на мій канал і подивіться це відео. Воно вийшло таким кльовим. Це моє перше найвелике відео, яке аж 40 хвилин іде. Так, ну добре, тут проходять дехто, але ми напевно не будемо на це не зважати увагу, і ми їх поб'ємо. Тому що не хочу, щоб хтось сьогодні пройшов ще. Ну, до туди. Хоча можна цього і пропустити, в принципі. Хоча ні, поставимо. Все, поставили ми. Тут наш щілд. От, до речі, от тут зараз іде Dual Cloud Toilet, і ви зараз подивитеся, як це воно працює. Бо він зараз, дивіться. Він зупинився, щоб застанути. І помер. Просто його вбив. Ні. Shield Cameraman. Просто все відразилося на цього Dual Cloud. Так, у нас тут ідуть туалети. А тут вже йдуть спайдери. Ну, їх ми винесемо спокійненько. Ну, скіп поки що не будемо, напевно, робити, тому що якось не хочеться мені. Давай, бий їх. Чого так багато пропускаєш? Значить, ми зараз його, напевно, прокачаємо і поставимо ще одного щилд-камерамена. Все, давайте скіп. Нікого не пропустив, це дуже добре. Тому що не хочу ще когось пропустити. Не люблю я пропускати туалетиків. Так, а зараз тут вже йдуть діджеї, яких майже по 1000 хп. Скіп. А, приходять. Не хочу, щоб вони приходили, тому зараз накопичу трошки баксів.
Не поставлю. Во. Можна поставити. Так, зараз тут ці дійдуть, я його продам і там поставлю. Всі. Всі. А я сказала всі. А, я всі сказала. Треба було все сказати. Так, ага. Ми ставимо ще одного щелк-камерамена. І можна навіть не боятися, що його якось застане, тому що я вже казав, що його неможливо застанути. Нічим, ніяк неможливо його застанути. Ніяк просто. Це неможливо. Ми прокачуємо нашого щелк-камерамена. У нас 9-та хвиля, майже 10-та. Але нагадую вам, що тут аж 50 хвиль. Так. Нам потрібно зараз якось накопити ці 600 баксів, скіпнути, ну ми вже скіпнули, і прокачати цього щелт-камерамена. До речі, щелт-камерамен, він прям дуже прикольний. І я вам кажу, потрібно його купляти. Він, звісно, за робокси, він стоїть там 300 робоксів, але він дуже прикольний. Просто ось. Тут мініган щось йде, вони його ще просто за секунду розміхнуть. В них ще 10, на максимальній прокачці в них 10 тисяч урону вони зносять в секунду. У них там 5 тисяч вони зносять. Але це в 0,5 секунд, тобто це дорівнює 10 тисяч в секунду. І це дуже прикольно. Так, і цих щілд-камераменів треба дуже багато ставити, тому що вони прям дуже прикольні. І щоб вони прям всіх швидко повбивали туалетів, то треба їх багато дуже ставити. Так, щоб вони з усіма справлялися за один удар. Так, а зараз вони всі з одного удару щось їх виносять. Тому що слабенькі тут туалети поки що йдуть. Але це поки що. До речі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал. Лисичка з ягідкою. Я поки що не дивилася, скільки в мене там прибавилось, підписники не прибавились. Але хочу сказати, що дуже рада я, що в мене 5 лайків під останнім відео набралося. Все. І тепер це моя традиція. Буду завжди вас просити 5 лайків набирати, тому що для мене це багато. Так. І, до речі, за 19 годин ви 5 лайків набрали, і це дуже швидко. Так. До речі, це відео вийде десь в суботу. Але знімаю я це в четвер, тому що я зазвичай буду, напевно, так знімати. І те, що у вас там 5 лайків і 7 переглядів, це... Я рада дуже, що в мене там набрались перегляди, хоча б набрались вони. О, бомба прийшла і нічого не зробила нам. Кайф, просто кайф. Так. Так. Тут мінігани йдуть, вже не йдуть. Два бос-тойлета і один гігант гласа-стойлет. Так, ми прокачуємо нашого щелд-камерамена. Ми прокачали. І зараз ми поставимо, напевно, ще одного. Так, і будемо його прокачувати також. Ми скіпаємо. До речі, цей щелд-камерамен, він не так уж і давно з'явився тут. І вже дуже багато людей його купили. І він такий недорогий. Ну, він там по крисам, він недорогий по гемам. І дуже прикольний. Це мені подобається, що він такий дуже прикольний. Його треба завжди брати в команду. Він, ну, я не знаю, як для вас, але для мене він просто імба. Реальна імба. Так, тут у нас вже йдуть глас-тойлети і діджі-тойлети. Ну, добре, діджі-тойлети, хай вони там йдуть на свою смерть. Асасини йдуть. Так, нам треба зараз щілд-камерамена.
прокачати на наступний левел, тобто це коштує 1500. Півтора тисячі. Капець. Так, у нас зараз 17-та хвиля. Звісно. Дуже швидко час летить, прям зі швидкістю вітру. Ми прокачували на цього все камерамена, вже на четвертий левел. Зараз будемо прокачувати їх ще на останній левел. Я хочу вам показати, який в них буде прикольний шит. Так, ну... Спайдери тут йдуть, спайдери майже вже не йдуть, асусі не йдуть, спайдери теж вже не йдуть. Так, ми скіпуємо інтермішн. Туалет в машині. Хто не знає про туалет в машині, також ще раз вам нагадую. Подивіться на той ролик, який я знімала, який я виклала вчора ще. Бо там я розповідала вам про цей туалет в машині. Тут йдуть вже великі туалети, дві взривчатки, які нічого не зроблять, а лише підуть на свою смерть. І в нас вже 20-та хвиля. Тобто нам ще залишилося 30 хвилин. О. Я не знаю, чутно було це або ні. Але тільки що про себе був відбій повітряної тривоги, тому що була повітряна тривога. Так. Ну прикольно, що відбій повітряної тривоги. Це дуже хорошо, це дуже гарно, що відбій повітряної тривоги. А в нас тим часом багато бойстоялетів ідуть, і два бойстоялети. Ну, в принципі, нічого такого важкого поки що нема. Я тут так розумію. До речі, з щілд-камераменом я ще відео не бачила ніяк. Ну, схоже. І коли я записувала те відео, я така, може зняти відео з цим щілд-камераменом? І самою провірити, як він пройде, як з ним проходити хард. Але, як ви бачите, дуже прикольно з ним хард проходити, тому що легко проходити дуже. Плюс то в тому, що їх ніяк не станеться. Це мені подобається. До речі, ось їх той самий щит, синенький такий, красивий. Такий синій щит. Він такий, як з програм, типу... Ой, я не знаю, як це сказати, якщо чесно. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як це, типу. Ну, це як в Титана камерамена Титан, як в Титана камерамена апгрейднутого. І у нього такий щит є, але великий дуже. Ну, був в одній серії. Не пам'ятаю, яка там серія, я 60 якась там. Або 60 не якась там. Ага, в нас тим часом вже мутанти 2.0 йдуть. Ну, нічого такого складного. Ми, до речі, всі їх на максимальний левел апгрейду і поставимо ще одну. Все. Поставимо. Так робимо ось так. Отут у нас грошей вже нема. І нам треба гроші. І так. Ми зараз будемо апгрейдити його. До речі, тільки що знову відео обірвалося, да. Але нічого страшного, я постаралася так швиденечко, прям пуц і все. Я надіюся, затримки знову не будуть. Не буде затримки. Буде не дуже прикольно, якщо буде затримка. Ну добре. Я буду старатися все так робити, ну, типу... Так, да, навіщо вам пояснювати, це занадто багато часу займе. І якщо так буде постійно воно зупинятися, то я буду просто швиденечко клац-клац і обратно відео. До речі, давайте подивимося.
І давайте, а ну-ка. Ага. Тобто мені треба сюденько так escape і сюди і нажати, не знаю, почати знову відео записувати. Тут у нас йде аероплан. Тут у нас вже бостел. Тут, до речі, у нас 27 хвилі, скоро буде 30. І ми ставимо нашого щуп-камерамена вже тут, на початку всіх днів. Бостойлети йдуть, ідуть бостойлети, спадотойлети йдуть, ідуть спадотойлети, ідуть. Ну, поки немає ще нічого складного, нема. Тому я вам просто кажу, що... Тому і ці щуп-камерамени, вони просто бої. Ми ступимо, тому що тут, ну, два вакуума йде, ну, їм хана. Ага, і тут нас щілд камерамен на початку всіх бив. І вже він зараз на початку всіх б'є. Це нам подобається, у нас 28 хвиля. Ого, тут, до речі, ніколи не звертало уваги, що тут є туалет. Сюди можна залізти? Ну, думаю, що сюди можна якось залізти, але потрібно тіло поменше. В нас тут вже 29-та хвиля. Буду рахувати хвилі так раз, два, три, чотири, п'ять. Скоро залишиться лише 20 хвилин пройти. Так, у нас Large Glasses, гласери, очкарики. Буду їх очкариками називати. Dual Clawи, які нічого нам не зроблять. Вакууми, аероплани, різні, джетпаки, боси. Ну реально, це буде тим дуже легко проходиться. Вони ще, ну, ці боси, всякі, всякі тут. Вони не пройдуть. Ну, робимо. Ми вже зробили скіп, до речі. Так, щось з камераманом прокачуємо. Угу. 31 хвилина. А ми можемо, до речі, автоскіп поставити. Але щось мені, ну, не хочеться. Вакуум йдуть, мультиплай, джетпаки, десь тут боси йдуть, вони не йдуть. Робимо хвиличку скіп. І в нас тут щуп-камерамени йдуть також. Вже не йдуть також. Так. Ось так от ставимо нового щуп-камераменчика. І зараз ми його прокачуємо. Робимо скіп, тому що тут лише мутанти йдуть. Ще ларечка. Скелети у нас тут йдуть. І нам треба ще трошки накупити 500 баксів. І все. Так. Блін, так швидко час іде. Ми вже майже 20 хвилин записуємо. Ну, 18, може. І ми прокачали ці щодо щодо. Бум-бум-бум. Гігант Glasses Toys. А ви поки що спускаєтеся вниз до коментарів і заходьте в наш телеграм-канал. Ага. Бо стойлети йдуть. Ладно. Тому що в нас було вже 35 хвилі, тому що нам ніхто взяти. Нам хвилі вже буде. А тут вже мені... Тут нормально тут цих босів буде. І ми поставимо сюди ще одного камерамена. Щоб він тут прям всіх уничтожав. Прям просто... З обличчя землі змита. Ми зараз його прокачаємо ще на
3500 баксів. І що ми будемо далі робити? Далі ми будемо просто... Ми, напевно, будемо їх ставити до того, як у нас ліміт почнеться. І ми зараз скіпаємо, тому що там лише асасіни. Як я зрозуміла, що то йдуть асасіни? Бо вони дуже просто висили, швидко з'являються. Лише асасіни так з'являються. Джетпак, бомба, бомба, вакуум, вакуум, вакуум. Скільки тут вакуум? А ми, до речі, вже прокачали кінечку. І поставимо ось сюди на початок. Такого чіла, щоб ми на початку всіх був. Поки ці займаються великими дядьками. Та блін, би солод. Тихо, тихо, бити треба якось, там вибити. Так, тут тільки що вони були, вже їх вже нема. Так. А в нас тут вже 38 хвиля. І ми поставимо ще сюди щілд камеру, ми не прокачаємо його. І навіть ми його зараз ще раз прокачали. Ми його зараз ще раз прокачали. Там, де в нас майже 40-кова хвиля, рокета нема вже. Я просто хотіла сказати, що тут рокет летить, але його вже нема. 40-кова хвиля. Так, баки ще 10 хвилин не залишилося. І вже 22 хвилини записую. Це відео ми записували 40 хвилин. Ну там може 39, але майже 40. Ми скіпаємо, тому що можна і скіпнути, я так думаю. Ми прокачуємо, що таке можна мені. Я одного поставлю. Блін, вони так не рушаться, що не можна поставити ніяк. Прокачуємо одразу ж. І ще раз прокачуємо. Босики йдуть, ми скіпаємо. Я вони зараз сісяю висипав до сюди, вони будуть дійти, звісно. Ну, до речі, коли десь до 48-ї дійдемо, я, напевно, зроблю автоскіпку, тому що там чекатиме, блін, 3 хвилі десь. Ми прокачуємо ще одного щелку камерамена. У нас вже така орда стоїть, і тут 4 цих. Я думаю, ми їх потім продамо і тут десь будемо ставити. Так, у нас тут лазі голоси з туалета йдуть. Так. До речі, у мене зараз палець на ескейп стоїть, бо не дай Богу, ще раз ця запис обірветься, не дуже буде прикольно. Ми прокачуємо ще таку мерамену. У нас тут вже тим часом 43 хвиля. І ми зараз прокачаємо щит камерамена, що я думаю. Та, звісно, у них так прокачка дорогова з цим коштує, але що ж поробиш? Якщо так сказали гра, значить так сказали гра. Але ми все одно швидко копимо. Ой, я туди нажала. Хотіла нажати на єдиничку, а нажала на ескейп. Так, ставимо щит камерамена, прокачуємо його. Скіпаємо, тому що дуже легко. Тому що прям дуже легко. Прям дуже-дуже легко. Дуже легко. Дивіться, ми тільки що прокачали щось камерамен. І ми знімці депак лаутойки. Я трохи ж прочитала не так мультик лавджетпак тойлет, а я прочитала мультик джетпак лавтойлет, але там. Я так думаю, ніякої різниці немає.
А в нас за 36 хвиля, ми вже будемо зараз відео закінчувати. Так, а нам треба накопити ці 3500, і тільки що в мене було десь 2500, а вже 3500, це ще більше. Ми прокачуємо, і знову ставимо, качаємо, і так постійно ми будемо любити, о господи, любити і робити. Ми прокачали ще раз цього щоткнула. Так, босики йдуть, але з босиками ми зараз на ізічах розправимося. Прокачуємо, напевно, зараз ми вже автоски будемо врубати. Так, аероплани йдуть. І скипаємо. Ми тут зараз, напевно, автоски робимо, тому що так. Ну, легенько. Ще раз повторюю, що дуже легко. Прям дуже легко. Ми зараз ставимо ще швидко. Ну, вже ось тут. Я вирішила, що я не буду тут ніяк. Не буду я там продавати нічого. Гігант Глаза стоїть. А ми прокачуємо ще щитками у мене. Тут УФО йдуть. Раніше я просто УФО не ненавиджу. Ні, я ненавиджу цих УФО, бо вони коли стоять невидимими, то їм не можна наносити урон. Причому навіть 50-та хвиля. І тут у нас іде бос, якого ми поб'ємо просто на ізічах. Він навіть до сюдова не доходить. Він просто... Так, добре. Добре, ми виграли. Ми повертаємося в лобі. І закінчуємо цей відеоролик. Дуже дякую, що ви дивилися до кінця. І всім па-па-па-па. Всім до зустрічі. І всім пока-пока. Добре, всім пока-пока. Ой, тобто, ще що я хотіла сказати. Якщо ви додивилися до кінця відео, то напишіть, що спікермени титани. Ну, не тільки титани, а всі спікермени. І цей щиткмермен, що вони імба. Добре, а ми з вами прощаємося.